Під Верховною Радою знову мітинги через впровадження нового ринку землі. Сьогодні тут зібралися як українці, які проти нового ринку, так і ті, хто земельну реформу підтримує. Спочатку спікери різних сторін домовились виступати по черзі, але щось пішло не по плану. Договір зареєстрували в сільській раді, як належить, але ця земля оказалась забудована міською забудовою. Після вчорашніх страйків на автодорогах активісти вийшли під стіни парламенту. Частково президент їх почув, адже заявив, що референдум щодо продажу землі іноземцям все ж таки відбудеться. Окрім цього, аграрії вимагають змінити деякі пункти у законопроєкті. Люди проти продажу великих часток земель агрохолдингам, адже може вийти так, що земля належатиме всього декільком компаніям і малі фермери залишаться без територій. Історією свого села ділиться фермер Валерій з Полтавщини. Агрофірма, яка непосередньо зайшла вже в район, ну що можна сказати, ті населені пункти, де раніше кипіла робота на тракторних бригадах, в полях кипіла, просто-напросто вони лишили цього права, вони віддали паї агрофірмі. І сьогодні агрофірма приходить із своїми людьми, а люди залишилися практично без роботи залишилися і без уваги. Тому і сьогодні це дуже важливо, щоб все-таки земля наша не продавалася. З іншого боку, мораторій забороняє українцям розпоряджатися своєю землею. Тобто фактичний власник той, хто багато років поспіль орендує угіддя за кілька мішків зерна у тих, кому територія належить по документам. Землю купують за безцінь та завдяки тіньовим схемам обходять закон. Селяни та аграрії не захищені, адже всі важелі впливу в руках олігархів. Певні прибічники скасування мораторію на продаж землі. Демонстранти, які підтримують земельну реформу, кажуть, хочуть розпорядитися своєю землею на власний розсуд та згідно закону. Ще в одному місті теж 8 гектарів. Якась невідома особа, суд пройшла людина, а скористатися не може. Так куди нам іти далі? Нам треба, щоб був ринок землі врегулювати. Усе треба. Що якщо буде ринок землі і це все через банк, ну от критична ситуація в людини. Вона пішла пів гектара. А ти викупи. А чого ти даром дуже забирати? У той час, як під стінами мітингували аграрії, у стінах Верховної Ради депутати обговорювали новий ринок землі. Партія «Слуга народу» його підтримує. Кажуть, ринок землі вже існує, однак під мораторієм. Неофіційний, де земля – це незаконний товар. По-друге, українці не є власниками своїх земель. Не можна володіти чимось, якщо це неможливо продати, купити, здати в заставу і розвивати. Багато інвестицій, які можуть стимулювати економічне зростання. По-третє, є дуже вже агроринок настільки розвинений зараз, що люди не хочуть далі інвестувати в землю. Наприклад, щоб зробити полів, зробити переробку, треба 7-8 тисяч доларів на гектар інвестувати. І практично ніхто не хоче інвестувати, тому що це орендована земля. Всі хочуть інвестувати в свою землю. І тому треба надати людям можливість інвестувати в свою землю. Однак інші політсили виступили з критикою законопроекту щодо продажу землі. Представники Європейської солідарності заявили, голосувати за скасування мораторію не можна, допоки в Україні не буде дешевих кредитів для фермерів. Активно виступає проти мораторію і лідер партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Країни світу сильні, визначилися, що тільки ті, хто будуть мати в своєму розпорядженні максимум сільськогосподарської землі, будуть глобальними гравцями і будуть реально впливати на ці процеси. Саме тому сьогодні і великі спекулятивні структури корпоративні глобального світу визначили землю як основний товар, який вони хочуть скуповувати, маючи в своєму розпорядженні. На підтримку ринку землі висловились всього 20% опитаних аграріїв, а 23% готові проголосувати за ринок землі на референдумі. У Верховній Раді розгляд законопроекту про землю перенесли на завтра. Каміла Мамедова, Ігор Пльонкін, Перший діловий.